В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо Великий Четвер, день особливий в церковному році. Цей день ми згадуємо такі різноманітні події. Перше, це умивання ніг, коли Христос умиває ноги своїм апостолам. Друга подія – це коли Господь встановлює, являє тайну Євхаристії. Третя подія – це зрада Юди. Коли ми вдивимося у зміст цих розповідей, вони є надто різні, часто полярно протилежні. І годі зрозуміти, як вони, ці події, вмішуються, відбуваються практично дуже швидко, одна біля одної. З однієї сторони, події величні, знаменні. З іншої сторони, події дуже безбожні, гріховні. І це діється в один час. Подія умивання ніг Христа – це щось незбагненне. Це не лише подія, що Христос умиває ноги своїм ученикам, а це подія та, що Бог стає людиною. Звичайно, ми це дуже багато оспівуємо, проголошуємо, проповідуємо в часі Різдва Христова. Згадуємо про те, що Бог стає людиною, щоб послужити людині. Чи це щось незбагненне? Бог, який творець всього, що ми можемо побачити, уявити, цей Бог стає одним з нас. І не просто стає, щоб попробувати собі людське тіло, яке воно є, приміряти його. Але цей Бог стає на цю дорогу людського життя. Від свого народження в незнанні, в печері, в бруді. Через ціле своє життя, коли він служить людину, оздоровлюючи, зціляючи, допомагаючи кожній людині, яка стає на його життєвій дорозі. І до цієї останньої миті, коли він вмирає на хресті від людей. Людей, яких створив, людей, яким дав життя, від людей, яким надає буття. І то, коли ми говоримо про умивання ніг Ісуса Христа, апостолом, це лише один жест з тої миті життя Христа, коли Господь завжди служить. Він і так каже, що Він прийшов не щоб йому служили, але щоб послужити. Це дуже величезний іспит для нас. Нам не дуже хочеться служити. Нам взагалі не хочеться служити. А чому я маю комусь служити? А чому я комусь зобов'язаний? І так до безконечності. Ми скоріше хочемо, щоб інші нам послужили. Ми до інших маємо претензії, до всіх і вся, до близьких, рідних, далеких. Чому вони нам не служать? Тому Христос цим жестом служіння, умивання ніг, показує нам приклад, як Він, Бог, послужив. Так і Він кожного з нас, який є в цьому храмі, який є це поза цим храмом, криличе до служіння все в земній кулі, щоб ми не набачили навколо себе, має мету служіння для чогось чи для когось. Так і людина має покликання служити.
Друга річ, яка відбувається, це є установлення тайні Євхаристії. Звичайно, ми знаємо, що це. Ми самі беремо в цьому участь, бо ж приходимо, причащаючись тіла і крові Господні. Ми самі якось готуємося до цього, коли чуємо, що не дуже приготовані, не готові причаститись, йдемо до тайни покаяння, щоб стати з готовністю бути причасником Бога, Його царства, Його тіла і крові. Але це річ незбагненна для людського розуму. Як Бог віддає цілковито себе. Це від не тільки перший момент служіння, бо в якийсь момент ми служимо комусь, в інший момент служимо собі, в інший момент взагалі щось інше робимо. Та й Євхаристія показує нам цілковите віддання особи Христа. Цього незбагненного таїнства. Може, в якійсь малій мірі причащалися ті чи інші святі, коли вони ставали цю на дорогу цілковито віддання себе Богові. Те, що ми говоримо в часі освячення, Твоє від Твоїх Тобі приносимо. Вони цілковито віддавали своє життя Богові, бо розуміли, що Бог настільки полюбив світ і настільки хотів бути з людиною, що навіть після смерті хотів лишитися з нею, причаститися. Людина Бога може повсякчас. І тут є питання, наскільки ми свідомо переживаємо цю тайну причастя тіла і крові Господні. Здавалося, ми днями, місяцями, роками, десятками років причащаємося. І це щось не змінює нас. Чому ми ходимо, споживаємо тіло і кров Господні і лишаємо такі, як далі були? Ліниві, жорстокосердні, неуслужливі, не прощаючись. Погляньте, воно нас не зачіпає, не просякає нас. І це не є щось дивне, бо навколо особи Ісуса Христа, як каже Євангелія, ходили тисячі людей. Але тож Євангелія каже, що одиниці з людей зцілювались. Одиниці людей дійсно зустрічалися з Христом і через свою віру діставали ці переміни. І тому дуже важливо нам, коли ми приходимо до Євхаристії, до святого причастя, усвідомляти себе і приготовляти, до кого я приходжу, з ким я зустрічаюся, чого причащаюсь. І тоді, коли це причастя тіла і крові Господні буде усвідомлене, глибоко пережити, тоді воно буде, якщо сказати по-світськи, діяти і функціонувати. Не тому, що Бог не діє. Бог діє завжди і повсякчас, як протягом цього земного життя діяв, але через віру людини Бог може діяти не автоматично. Остання подія, яку згадуємо сьогодні, це подія зради. Багато богословів, екзегетів, тлумачів Святого Писання пробували роз'яснити, зрозуміти, якось розтлумачити феномен Юди. Знову незбагненне таїнство. Юда був свідком всіх подій практично життя Ісуса Христа. Він бачив всі ті знамення, чуда, знаки, що він робив. Але незважаючи на це, відбулось то, що відбулося. Можемо говорити про багато дуже версій, про які говориться, чому так сталося. І годі сказати, яка з версій більш правдивіша і більш докладніша. Але мені здається, найбільше ця подія говорить про одну важливу річ для нас. Те, що каже Христос. «Чувайте і моліться, щоб не впасти з спокус». Ми бачимо в житті святих, які робили великі знамення, зцілювали людей, робили чуда, в якийсь момент відпадали від Бога через свої гріхи.
Ніколи не можемо бути певні себе, ніколи. Ніколи не можемо думати, що ми вже досягли чогось, що ми вже на якомусь рівні. Ніколи. В будь-який момент можемо відпасти. Господь каже, чувайте, це значить завжди. Пильнуйте, пам'ятайте про Бога і моліться. Це дуже важлива річ, бо саме молитва дає людині скріплюватися і жити у Господі. І на завершення. Всі такі три різні події. Умивання ніг Христа, коли Він умиває ці ноги ученикам, столом наняття і на Євхаристії, і зрада Юди. Такі дуже різні події. В той самий період часу. Що це нам говорять, любі друзі? Що життя остаточно є таке, як є. Навколо нас діються різноманітні події. І більш побожні, і менш побожні. Життя йде. Але питання, які, яку поставу ми виберемо в тій життєвій ситуації. Які кроки будемо робити, це залежить від нас. Нам в житті завжди все не так. Ми завжди маємо претензії до всіх і до вся. Ми завжди хочемо когось чи щось змінити. Ми ціле життя лише над тим працюємо, як би щось змінити. Оці давно дали відповідь на це. Змінися сам. І навколо тебе світ зміниться. І тому обставини є такі, як є. Але маємо йти через ці обставини, прагнучи жити у досконалості. Господь. І коли ми цього прагнемо, Господь завжди нам буде допомагати. Тому що Бог задля цього прийшов на цю землю. Задля цього Господь був на цій землі. Задля цього Господь віддав своє життя. І задля цього Господь воскрес. Тому згадуючи ці події, які сталися в житті Ісуса Христа, ще і ще раз примірюємо їх для себе. І питаємо, що ціле життя Христа і ці події життя Христа значить конкретно для мене і для мого життя. Амінь. Всей души, всей мысли нашей, и Господи, все